жовтенька поле у нас. Зажовтіло. Соловейка співає. Песика цього посадив. Трішки на привід, бачите? Клещів назбирав. Краєвид, бачите? Ось так і живемо. А тому цікаво, що було. Заходьте на канал. Побачите, почуєте. Ось так. Все це. Викошено було в тих умовах тяжких і страшних. Бачите, болото. Зараз я цього песика відпущу. Ось, бачите. Назбирав. Кліщ. Ось так. Мокро. Але все красиво. Багатьом причинам. Але в майбутньому важливо. Тут красиво. Дуже красиво. Хочеться, да і потрібно жити.